На телеканалі Ніс ТВ розпочинається нова кулінарна програма «Літературна кухня». Кожного тижня кулінарна блогерка Олена Дяченко готуватиме нову страву з рецептами, які зустрічаються на сторінках книжок. Телевізійний проєкт реалізовується спільно з Миколаївською обласною універсальною науковою бібліотекою, працівники якої допомагають добирати улюблені рецепти літературних героїв. У першому випуску літературної кухні глядачам покажуть, як приготувати борщ за рецептом легендарної Енеїди Івана Котляревського. Прем'єрний показ в ефірі каналу Ніс ТВ відбудеться сьогодні о 22 годині. Тож переглянути всі випуски програми можна буде на YouTube-каналі Ніс ТВ.